Продовжуємо у прямому ефірі. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Незмінним залишається і друга частина, другий вихід – це блок поради лікаря. Тому, будь ласка, дійсно, в зв'язку з тим, що минулого тижня піднімало досить важливу тему – аневризму судин головного мозку. Ну, незважаючи на те, що хотілося, щоб дзвінки були від вас саме про аневризму, але ви телефонували, і більша частина запитань була пов'язана з артеріальною гіпертензією. Ви говорили про проблеми з тиском. І також звертала вашу увагу, що саме у червні цього року багато років не спостерігали, не знали, що у вас є проблеми з тиском. А цього року, саме червень, вам задає великого клопоту і здоров'ям. Тому, вибачте, вирішили вкотре підняти тему артеріальної гіпертензії. І вирішили, можливо, комусь ця тема набридла, хоча я так не вважаю, ми її часто піднімаємо. Я думаю, що можна ще частіше піднімати. Тому, будь ласка, вже за мить ви зможете зателефонувати і поставити свої запитання, пов'язані із тиском. І в зв'язку з тим, що триває літній період, і багато хто саме з людей, які мають проблеми з тиском, багато хто виїжджає на присадибні ділянки. І, вибачте, не відпочиває, а постійно займається певними роботами на землі. Тому прошу, як це впливає на ваш стан здоров'я? Як бути, якщо опинилися в ситуації, коли ви самі на присадибній ділянці, самі на своїй дачі і не знаєте, як діяти, як бути, якщо сталося так, що з тиском починається якась повна біда. Тому прошу, також такі запитання зараз можна буде від вас послухати. Прошу, ми розпочинаємо. У нас у студії сьогодні кардіолог, завідувач антигіпертензивним центром Дніпровського району Вікторія Ктітарєва. Ми готові вас дійсно почути. 223-09-71. Сталася така ситуація минулого тижня, тому, бачите, вирішили підняти все-таки до ефірних канікул, хоча говорила, що вже не встигнемо це зробити, але обіцяла, тому прошу. Артеріальна гіпертензія, гіпертонічний криз, повторний гіпертонічний криз. На що звертати увагу, якщо маєте проблеми з тиском, будь ласка. Вікторія Іванівна, вас рада бачити. Взаємно. Добрий день. Я дякую, що ви так підказали, адже дійсно зараз велика кількість людей, і це дійсно люди такого передпенсійного віку або пенсійного віку, хто виїжджає на свої присадибні ділянки і, чесно кажучи, не вилазить з них, вибачте за таке слово, але протягом дня. Хоча вже скільки говорили, там попрацювали кілька годиночок, відпочиньте. Ну, люди нехтують до того моменту, поки не стає їм зле. У нас якось, знаєте, як закон Мерфі, дійсно, закон, вибачте, як російською мовою, закон подлості, я говорю, так? Стає погано, коли поруч нікого немає. Ну, на превеликий жаль. І людина, є люди, які знають, що вони гіпертоніки, то це одна історія. Можливо, якісь препарати з собою взяли. А є люди, які не знають, або, можливо, дійсно вперше стається, що тиск починає досить високі позначки показувати. І не знають, що робити. Що ви радили в таких випадках? Як бути? Дуже гарне запитання, тому що дійсно треба ж мати на увазі ще одне, що швидка медична допомога на ділянку, на садибу, на дачу приїде, мабуть, ну, не так, як в місті Києві. Зателефонували, і вже на протязі 10-15 хвилин можна вже карету швидкої допомоги і лікаря. Враховуючи цю ситуацію, що за містом у нас медична допомога може надаватися трошки, ну, пролонговано по часу, людина, яка має уже діагноз гіпертонічної хвороби, вона якраз, я думаю, більш-менш підготована, але не завжди все рівно виконує ті прості речі, які треба виконувати. Ну, по-перше, чим відрізняється літо взагалі і останні 10-15 років літо в місті Києві? Це надзвичайна спека. Надзвичайна спека. В умовах, якщо це ще в Києві сидимо, загрізнілого повітря, випаровування асфальту і різкі переміни атмосферного тиску, магнітні бурі. Тобто, такий цілий клубок негативних факторів. Так. За містом дуже добре і треба виїжджати за місто. Там і кисень, і зовсім інша ситуація, але треба пам'ятати прості речі. Ну, по-перше, такий фактор, як спека. Наш організм, я це вже говорила, повторю, ми генетично, ми самі можемо, вважаємо комфортні цифри артеріального, вибачте, комфортні цифри температури атмосфери, десь близько 20-25 градусів. Так ми генетично до цього звикли. Те, що більше є, це для нас уже недобре. Тобто підвищення температури атмосферної температури на 1 градус більше, ніж 25 плюс 1, плюс 1, плюс 1, він викликає в організмі відповідні зміни. Ну, по-перше, підвищується частота серцевих скорочень.
Якщо це людина гіпертонік, то частота серцевих скорочень за собою може привести підвищення артеріального тиску. Починається головний біль, запаморочення. Тобто тим людям, які хочуть на ділянці працювати, на своїй полоті, що там вони хочуть робити, це потрібно робити тільки зранку. Десь з півсьомої ранку підніматися і до дев'ятої ранку достатньо зробити якусь роботу помаленьку, обов'язково одівши капелюх. Тоді треба після дев'ятої уже бігти і сидіти в тіні. Якщо це ввечері ви хочете вийти, що зробити, то після сьомої навіть, тому що зараз іде сама коротка ніч, саме довгий день, сонце встає дуже рано, після четвертої вже дуже світло, як практично в день, тому в цей період треба тільки працювати і тікати в холодок, безумовно. Якщо людина, ну, в що можна вдягатися? Ну, обов'язково це повинно бути щось світле, бажано, натуральне, і щоб воно було не воно було повинно бути вільне, свободне. Тобто нічого не в обтяжку, щоб не треба. Тиснуло, так, ні тиснуло нічого, безумовно. Якщо ви відчули, коли ви працюєте, ви відчули зненацька запаморочення, може бути головний біль дуже сильний, серцебиття, може бути біль в ділянці серця. Треба негайно перестати працювати, негайно піти в тінь, в холодок. Якщо є можливість така виміряти артеріальний тиск, безумовно. Якщо є така можливість якийсь рушничок з холодною водою або з льодом прикласти, можна навіть на груди розтерти, можна навіть на обличчя для того, щоб охолодитися, тому що це може бути проявами теплового удару. Тобто може бути ще додатися до цього і тошнота, може бути навіть блювота, тобто це такі серйозні речі. Якщо ви вимірюєте тиск, ви гіпертонік, і вам лікар чітко сказав, при підвищенні тиску вам потрібно робити те, ви повинні зразу ж випити ці додаткові ліки. Якщо людина, кстати, я зараз скажу, що у усьому світі в травні пройшла акція проти гіпертонії, і був девіз цієї «Визнач, взнай свій артеріальний тиск». Тому що ми неодноразово говорили про те, що половину людей, які втрачають гіпертонічну хворобу, про це не знають. Тому якщо ви не знаєте про те, що у вас є гіпертонічна хвороба, і у вас є така підозра, або вам сусід прийшов, виміряв артеріальний тиск, а він підвищений, що потрібно робити? По-перше, потрібно, можна зателефонувати в програму «Громадська приймальня», а ми чекаємо 223-0971. Це так. Якщо так, ну, хочете проконсультуватися, дійсно. Артеріальна гіпертензія, проблеми з тиском і наслідки артеріальної гіпертензії. Будь ласка, це ж ваша тема, я на щось трошки не розумію, ви якось сьогодні вже починаєте засинати, я так розумію. Ні, ще зарано це робити, обідня перерва триває, всім, хто обідає, смачного. Але, будь ласка, 223-0971. Проблеми з тиском, артеріальна гіпертензія, гіпертоніки. Чекаємо від вас дзвіночки. Прошу. Якщо у людини зовсім нічого немає, зовсім немає нічого, вона опинилася на дачі, виміряла собі артеріальний тиск, він підвищений, то навіть такі прості медикаменти, які є в кожній аптеці, у кожної жінки, у чоловіка, навіть ножпа. Банальна ножпа, якийсь папазол. Він часто буває у господарок. Може, якісь краплі серцеві. Можна воду пити багато, чи не треба? Воду пити можна... Знаєте, як у нас просто це як рефлекторно в людей. Коли тобі погано, або тобі дають купу води, ну, велику кількість водички, або ти сам тягнешся. Якщо це пов'язано, давайте зараз розберемося. Дуже важливо взагалі придержуватися водного балансу оптимального. Тому що коли спека на дворі, то треба пити води достатньо. Тому що сама гіповолемія, тобто коли людина мало п'є води, це може викликати і запаморочення, і головний біль, і головокружіння, і людина може стати зле від цього. Тому воду треба пити в оптимальних пропорціях. Якщо людина нічого особливого не робить, вона просто сидить в тіньочку, то не менш ніж 2 літри води вона повинна пити. Тому що
ви ж знаєте, що коли організм бореться зі спекою, перше, що робиться, він буде намагатися якось охолоджувати. Це перше, це потовиділення буде інтенсивне, а це людина витрачає на це рідину, тому її треба поповнювати. Безумовно, це мінімум 2 літри, незважаючи навіть на те, що бувають ситуації, коли людина, яка має серцеву недостатність, їй лікар каже, водний баланс, притримуйтесь, тобто скільки випили, скільки виділили, робіть це, але все рівно гіповолемія, вона страшніша, ніж, наприклад, багато води випивати. Тобто 2 літри, десь комусь, хто більш інтенсивно працює, може і 2,5, і 3 літри треба випивати, якщо людина інтенсивно потіє, вона здорова, молода і щось робить в цей час, то водний режим повинен дотримуватись безумовно. Це дуже, дуже серйозний момент, тому що не треба допустити ще одної серйозної ситуації. Це підвищена в'язкість крові, яка може спричинити тромбоутворення. А це вже такі фатальні речі, фатальні ускладнення. Тому цього не повинно бути. Водний режим повинно дотримуватись. І якщо так сталося, і що нічого взагалі немає, не треба лягати. Треба сісти, обов'язково сісти, опустити ноги, можна просто прилягти, облокотитися, опустити ноги. І, як це не жарко, але і підвищений тиск, то треба прикласти гірчичник, якщо це є, на потилицю гірчичник, на литки гірчичник, якщо взагалі нічого немає і швидка не скоро приїде. Ці речі, вони спасають життя. Краплі, не треба панікувати. Бажано, щоб хтось був рядом, безумовно, це було б дуже краще. Сусіда хоча б покликати, правда? Сусіда, так. І треба, щоб деяка кількість крові депонувалася в нижніх кінцівках. Тобто це чи тепла ванна опустити вниз, тоді вона опиниться там і системний артеріальний тиск трошки знизиться. Тобто, вже про ліки говорили. Папазол, ножпа, що може бути? Так, краплі, якісь, валідол. Все це, саме головне, забезпечити собі спокій, забезпечити собі вийти з сонця. Вікторія Іванівна, якщо сталася наступна ситуація, от людина, добре, що ми таку ситуацію змалювали, єдине, що не зрозуміла, що за дзвонищем, це така справа. Нічого страшного. Дивіться, якщо інша історія, у людини є такі, знаєте, препарати, які виписав лікар, які їй постійно допомагали. Але от дійсно, виїхавши на довгий період на дачу, взявши з собою ці препарати, і це добре, але дійсно погано стає. Людина, вимірявши тиск, розуміє, що тиск позначки показує надвисокий навіть для неї, і починає поступово збивати тиск, а в неї не виходить. Дивіться. Поступово. Вона знає всі рекомендації, які ви надаєте, що це не можна одразу, якщо було 200, вибачте, робити 120, так знижувати. Вона поступово це робить, але тиск не знижується в зв'язку з якимись ще додатковими причинами. Він взагалі не падає. Може бути таке, що тиск не падає? Такі речі бувають, але не так часто вони бувають. Взагалі, якщо людина лікується з приводу гіпертонічної хвороби, приймає постійно лікарські засоби, то в неї, як правило, якщо і трапляються ці гіпертонічні кризи, вони не дуже вони не ускладнені, вони перебігають більш-менш непогано, легко. Але треба тут усунути такий момент, як паніка. Вона завжди... Ми зараз продовжимо. Такий є додзвонювач. Говоріть ви в прямому ефірі. Добре. Добрий день. Добрий день. Будьте любезні. Скажіть, будь ласка, як попасть к вам в центр? Я інвалід другої групи. Ішемічна болезнь, і у мене 3 стенти стоїть. Я хотел бы вот к вам приехать, проконсультироваться, провериться. Я сам из Донбасса, пришлось переехать сюда. Как вы посоветуете? Так, зрозуміло. Що я можу сказати? Всі у нас є і люди, які приїхали з Донбасу, вони приходять в лікувальний заклад, де вони знаходяться за місцем проживання тимчасового, отримують дозвіл на обслуговування і приходять до того спеціаліста, до якого потрібно. Просто я вже казала і кажу ще раз –
є структури в нашому місті Києві, не тільки на лівому березі в Дніпровському районі, в яких надається кваліфікована допомога, і лікарі-кардіологи міста Києва достатньо кваліфіковані лікарі. Тому вам немає нічого страшного, ви приходите в поліклініку, яка найближча до вас, отримуєте дозвіл на обслуговування і отримуєте допомогу. Нема ніяких проблем взагалі. Є у нас 3 таких центра, це точно – на лівому березі 2 і на правому березі є такий центр, або є люди, які виконують обов'язки антигіпертензивного центру. Вам безумовно буде надана допомога, не хвилюйтеся, просто зверніться. Просто це ми Вікторію Іванівну до нашої студії запрошуємо, але це не означає, що вона в столиці одна. Так, безумовно, безумовно. Ми зрозуміли, єдине, що все одно вашу адресу нагадайте тоді, де знаходиться ваш центр тоді. Це вулиця Луначарського, 5. Консультативно-діагностичний центр Дніпровського району міста Києва. Ми далі тоді чекаємо, прошу. Так, ви зазначили, що, ну, зрозуміло, коли людині погано, вона починає внутрішньо боятися. Всі ми боїмося. Неважливо, скільки років ми боїмося. Паніка, вона присутня. Як їй з нею впоратися, з цією панікою, особливо, якщо поруч нікого немає? Оце так. Це страшно. Так. Оце таке буває, дійсно, не дуже рідко. Зараз є у вільному продажі препарати, є і вітчизняні, і краплі, і капсули зараз роблять різні. Я думаю, що людина, яка емоційна і яка знає, як у неї перебігає цей криз, тобто як вона хвилюється, вона повинна мати завжди під рукою ці краплі або капсули. Там той же корвалол, валакордин, є капсули, які ці препарати практично заміняють. Там корвалкапс, корвалтап. Людина приймає його першого, починає трошки заспокоюватись, і це вже починається зниження артеріального тиску, зниження серцебиття, коли вже почав діяти цей препарат. Безумовно, не можна так приймати. Знаєте, буває так, випив препарат, кусочок маленький, як лікар сказав, через 5 хвилин міряє вже тиск людина і чекає, що він дуже сильно впав. Не впав, знову приймає інший препарат, через 5 хвилин міряє, знову не впав. Тоді ці препарати зустрічаються, починають діяти, і через півгодини вже тиск на нулях. Такого не можна робити. Тиск, гіпертонічний криз потрібно знижувати все ж таки не так інтенсивно і не так сильно. Ну, є 200, приміром, то скільки? 20? Якщо 200, то протягом, якщо це не ускладнений криз, тобто ви казали про аневризму, якщо людина не має аневризми, немає після інфарктного кардіосклероза, тобто вона не переносила інфаркт міокарду, в неї немає якихось важких захворювань або інсульту в анамнезі, нічого, то на протязі години, якщо тиск знизиться на 20-30 мм ртутного стовпчику, то це буде цілком нормально. Якщо з 200 воно стало 165-170, тобто краще робити це поступово. Наш такий орган дуже важливий – це мозок. Він дуже не любить таких перепадів інтенсивних. Так, треба обережно це робити. Треба робити дуже обережно. Так, є додзвонювач? Говоріть. Алло, добрий день. Добрий день. Тамара, город Київ. Я дуже приємно. Я перед цим був вопрос, от Лена говорила, що там понижається тиск і поступово, и доктор сказала, что это очень редко. Вот у меня, как я гипертоник, у меня высокое давление, и вот при такой жаре у меня он сильно падает. Понимаете? А вот так еще бывает, что вот даже в течение дня высокое, я его не могу сбить. Но я тоже не сбиваю там очень там часто или что-то, но оно не сбивается. А потом уже в течение дня так, ну, постепенно его сбиваю. А на утро, ну, очень низкое давление, и я уже, ну, получается, что его надо поднимать уже. Я пью цитрамон, там вот такой, какие-то препараты. Вот почему оно так скачет, это... Я вам дякую за питання. Це ви розповіли таку типічну ситуацію у гіпертоніків, які знаходяться в умовах спеки. Дивіться, є 2 періоди, коли
людина, яка має підвищений артеріальний тиск, або людина взагалі з ішемічною хворобою серця, хвороби серця, повинна звернутися до лікаря з питанням і з проханням відкоригувати лікування як на зимній період, так тоді і на літній період. Так, безумовно. Є група хворих на гіпертонічну хворобу, у яких літом, взагалі, гіпертонічна хвороба, літом, якщо у людини немає провокуючих факторів, про які ми говорили вже, це спека, перебування, тепловий удар, перегрівання, якщо вона п'є достатньо рідини, не вживає багато солі, то гіпертонічна хвороба, вона знаходиться в стадії ремісії. І іноді навіть лікар зменшує дозу препарату на літній період. Іноді так. Чому відбувається така ситуація, що падає тиск? Це пояснюється дуже просто. Розширюються судини периферійні. Я ж уже казала, да, що при гіпертонічному кризі треба приймати теплу ніжну ванну для того, щоб було депо крові. А в спеку воно так і виходить. Розширяються судини на периферії, і депо крові туди опускається. І тиск знижує, іноді падає. А якщо людина ще при цьому мало випила води, то взагалі в неї може бути обморок. Тому у цієї пацієнтки, я думаю, у пані Тамари, можлива така ситуація. Десь вона перебувала в спеці, або якщо людина сидить постійно, от, знаєте, є така робота, просто сидіти. От коли сидиш довго, то там кров, вона в депо переходить, і системний артеріальний тиск знижується. Що стосується того, що... зранку піднімається Тамара, і в неї низький тиск. Я вам хочу сказати одне, не треба цього боятися. Якщо людина приймає правильно ліки, якщо людина має гіпертонічну хворобу контрольовану, то в нормі артеріальний тиск зранку повинен бути самий низький. Це означає, що ночі ви спали з нормальним артеріальним тиском. Ваше серце, ваші судини відпочивали. Тому цей артеріальний тиск ви повинні обов'язково своєму лікарю показати, ну, якщо він там не 80 на 60, не 90 на 60, а якщо 115, 120 на 70, ви прокидаєтесь з тим тиском, з низьким пульсом, це означає, що ліки вам призначені правильно. І ночі ваше серце, замість того, щоб перевтомлювалося, воно відпочиває і накопичує сили для того, щоб в день добре працювати. Тому я рекомендую, безумовно, відкоригувати лікування, звернутися до лікаря. Можливо, потрібно зменшити дозу препаратів. Можливо, в складі багатьох антигіпертензивних препаратів знаходяться маленькі дози сечогінних препаратів. А з ними треба літом бути дуже обережним влітку. Тому що всі сечогінні препарати, вони... І якщо в умовах, якщо людина недостатньо випиває рідини, вони можуть призвести до таких навіть обмороків. Є тому... в нас ще додзвонювач. Прошу, говоріть, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Маю таке питання. Мені кардіолог поставив діагноз гіпертонія другої стадії чи степені. І так я до сих пір не розумію, що це за гіпертонія другої степені, і призначив такі ліки енолеприл. І більш нічого, оце все, що я знаю про цю свою хворобу. Так поясніть, будь ласка, що це за гіпертонія другої стадії і наскільки вона небезпечна? Дякую за запитання. Ну, це трошки вже лекція, да? Ні, давайте ми ж про це і говоримо. Гіпертонічна хвороба другої стадії – це захворювання. Є стадії, і є стадія гіпертонічної хвороби, а є ступінь. Це різні речі абсолютно. Ступінь вважається, наскільки високо воно підвищується. Якщо гіпертонічна хвороба 180 був, артеріальний тиск і вище, це вже ступінь 2. Це ступінь, якщо, так? Ступінь, так. А стадія, друга стадія, вона визначається таким чином, що гіпертонічна хвороба вже трошки зробила в організмі, залишила свої сліди. Ну, якщо так говорити, дуже простим методом Бесарабки. І якщо є гіпертрофія лівого шлуночку, або є вже ураження органів мишені, наприклад, очне дно вже реагує, тобто є зміни судин очного дна, або є якісь ниркові зміни, або білок в нирках, наприклад, або є ураження мозоку, або є вже, тобто
тут це сугубо це ситуація. Ну, це що нагадаєте, дивіться, от артеріальна гіпертензія, гіпертонічна хвороба. Так. Ну, насправді це ж просто те, що тиск скаче, це вже ну, ознаки. А що відбувається з судинами, коли артеріальна гіпертензія? Можливо, це дозвонювач не, ну, хотів би дізнатися. Що відбувається в організмі, коли є артеріальна гіпертензія? Дозвонювач повинен знати, що, кажу вже неодноразово, що це лагідний вбивця, гіпертонічна хвороба. Людина може навіть не знати, вона може трошки втомлюватись, трошки болить голова, вона не міряє собі тиск і вважає, що просто перевтомилась. Але гіпертонічна хвороба – це ж не просто ось тиск якийсь, він як прилетів з неба або щось. Це ваше серце з, таким, з такою силою скорочується. Це воно, це практично в порожненні серця відбувається таке підвищення тиску. Воно з такою напругою, перевантаженням працює під час систоли для того, щоб забезпечити організм кров'ю і для того, щоб годувати велику кількість органів нашого організму. Тому серце починає помаленьку втомлюватись, тому що постійно високий тиск. Це йде перенапруга тиском. Що роблять судини? Це велика кількість, це кров з великою силою б'ється об аорту, вона її травмує. Якщо ще підвищений холестерин, то в цьому місці зразу з'являються атеросклеротичні бляшки. Міняється зовсім кровообіг в таких органах мішені. Ну, по-перше, само серце, воно ж теж себе харчує, у нього є свої судини, і воно теж ну, десь навіть має недостатньо харчується від цієї ситуації. Страждає мозок дуже від цього, від перепадів. Судини мозку теж міняються, вони міняють і форму, міняють, вони стають жорсткі. Дуже покриваються кальцієм, і вони в нормі, судина повинна бути еластична, тобто серце скоротилося, так скорочується і судина. Іде ця волна, і в зв'язку з цим кров собі спокійно розподіляється далі з артерії, в артеріоли, в капіляри і так далі, і вже до органів. Якщо старішають судини, становляться жорсткими внаслідок гіпертонічної хвороби, то оці можливості робити еластичні оці волни пульсові, вони значно... Ну, я пробую на пальцях розповідати, це ж важко дуже. Я розумію, що ви говорите. Тоді страждають нирки. Нирки дуже чутливі до гіпертонічної хвороби. Вже у нас дві хвилини всього, але у нас є додзвонювач. Да, будь ласка. Ви говоріть, будь ласка, прошу, говоріть. Ні, все добре, до речі, зрозуміло, пояснили. Ну, як могла. Ні, зрозуміло, говоріть, будь ласка. Я Любов Миколаївна, місто Київ. У мене таке запитання до лікаря. Скажіть, будь ласка, мене часто підвищений нижній тиск. З чим це зв'язано? Як це небезпечно? Дякую за запитання. Я вам хочу сказати, що діастолічний артеріальний тиск підвищений, більш небезпечний прогностично, ніж систолічний артеріальний тиск. Не завжди, якщо у вас при цьому систолічний артеріальний тиск нормальний або субнормальний і підвищується діастолічний, тобто пульсовий артеріальний тиск – це різниця між систолічним і діастолічним маленька, вам треба в першу чергу виключити так звану симптоматичну артеріальну гіпертензію. Тобто це синдром артеріальної гіпертензії, який супроводжує інші хвороби, не обов'язково гіпертонічну хворобу. Це може бути захворювання нирок. Нирки, так. Так, хронічні запальні процеси нирок, вони дуже часто супроводжуються підвищеним діастолічним артеріальним тиском. Тому навіть я вам хочу сказати, що взагалі статистика така є. Найвищий артеріальний тиск діастолічний є 90. Він повинен бути 90, це вже привід звернутися до лікаря. Повинен він бути менше, ніж 90. Якщо артеріальний тиск зменшити на 5 мм ртутного стовпчика у гіпертоніка або у людини, яка має підвищений артеріальний тиск,
то зменшується кількість інсультів в 5 разів. Тобто це настільки такий предиктор. Тому пані потрібно, є не обов'язково, кажу зараз, зразу ж, не обов'язково діастолічний підвищений артеріальний тиск є взагалі симптомом тільки симптоматичної гіпертензії. Артеріальна гіпертонічна хвороба теж може супроводжуватися такою ситуацією. Так, тому, а останок, треба звернутися до лікаря і подивитися, обов'язково, що це може бути. Тобто треба достежитися і призначити адекватне лікування, є препарат, які цю ситуацію можуть вирішити. А наостанок хочу вас запитати. Ми часто в наших з вами ефірах протягом року, навіть більше, говорили про постанову, завдяки якій люди, які страждають на артеріальну гіпертензію, мали змогу придбати ліки зі знижкою, якраз антигіпертензивні ліки. Зараз ця постанова працює чи вже ні? Вона зараз трошки призупинена в зв'язку з ситуацією в країні. Я дуже сподіваюся, що вона знову... Єдине, що можу сказати, зараз з'явилося багато лікарських засобів, які дуже доступні, Вони вітчизняні і досить якісні препарати, які можна купувати навіть пенсіонери. Тобто мова йде, наприклад, 30 гривнів, нормальний препарат, 50 гривнів, більш-менш нормальний препарат, до 80 гривень. Тобто вони доступні, і вони небезпечні і ефективні. А будемо сподіватися, що постанова знову буде працювати, і тоді буде всім добре. Цю неділю всі лікарі будуть відзначати День медика. Я вас вітаю. Передодні, але вже ж не на цьому моменту побачимося. Я знаю, що і сьогодні, і завтра медики вже відзначають цей день, їх вітають. Дякую вам за вашу працю. Вам також здоров'я, мудрості, любові. Нехай вас Бог оберігає, всю вашу родину. І пацієнтів. Дякую. Побільше пацієнтів, які виконують рекомендації лікарів. Правда? Це дуже слушно. Ви правильно сказали. Хай вірять лікарям, тому що лікарі, мені так здається, що багато з них, хто дійсно лікар, який від Бога, який пішов туди, тому що він хотів бути, вони дуже хочуть допомогти пацієнтам. Дуже хочуть. Тому хай всім пацієнтам допомагають лікарі, хай всі будуть здорові. Вікторія Ктітарєва, кардіолог, завідувач антигіпертензивним центром Дніпровського району, була гостем цієї частини. У наступному блоці продовжимо. Будьте з нами, поговоримо про догляд за кімнатними рослинами. Не перемикайте, після реклами побачимось.